Україні сьогодні День Збройних Сил. Свято відзначають вже 25 років поспіль. У Дніпрі нагородили ветеранів АТО, військовим вручили 18 пам'ятних відзнак, подарували годинники та медалі. Україну ми нікому не віддамо, нікому, якщо навіть прийдеться скласти своє життя. Ми бачимо, яким чином виглядає армія зараз, як вона відродилась, і всі розуміють, хто захищає нашу країну. Всі розуміють, кому ми зобов'язані тим, що ходимо по мирним містам.